Rainbow High, Rainbow Union. Рубі, ти вже кілька тижнів ковтаєш слину через ці нові кросівки від Rainbow Union. Чому б не піти і не побачити їх у реалі? Я знаю, якщо я піду їх дивитись, то захочу купити, а мій банк-аккаунт показує нуль. Ти знаєш, я бачила оголошення, шукаємо персонал в Union. Ти б могла трохи заробити. Плюс, я чула, що Кая Гарт казала, що в неї там хороші знижки для працівників. Рада допомогти. В Union є найкращі ням-ням-круасани, які я колись куштувала. Шукаємо персонал. Так, Емі, тобі як завжди. Рейнбоу лати і свіжа водичка для твоїх пензликів. Дякую. Ця дівчина має більше пензлів, ніж Мікеланджело. Не знаю, де вона тримає навіть половину. Вау! До речі, Рубі Андерсон, я саме думала про тебе вранці. Ви з Дафні Мінтон могли б дуже класно попрацювати разом. Я бачила твої скрінпринти, і вони чудово пасували б до її колекції сумок. Це класно! Дякую тобі за пораду. Прошу, тобі чогось принести? Мінеральну воду і рол з хумусом? Ні, я прийшла сюди влаштуватися на роботу. А, ти бачила моє оголошення? Я бачила. То як подати заявку? Чесно, я дуже рада, що ти прийшла. Мені довелося звільнити попереднього офіціанта, бо він давав друзям круасани безкоштовно. А я не роблю халяви, якщо не платиш за них. Ясно, жодної халяви. Дозволь допомогти. Ау, дякую. А що ти туди поклала? Додатковий меч, щоб ларингіт минав. Добре, Андерсон, сьогодні зробимо тобі невеличкий тест. Побачимо, як упораєшся. Вогонь! Я тебе не підведу! Rainbow Union – це набагато більше, ніж кафе-юніверський магазин. Багато хто ходить сюди. До цього ми ще дійдемо, а зараз нам слід поговорити про найважливішу частину роботи. І це серйозно! Ти готова? Подивимось. Я щось не впевнена. Я бачила й гірші. Дай мені ще кілька спроб. Потренуюся робити наш підпис потім. А зараз віднеси напої близнючкам Дівіус. Я схожа на людину, яка замовила б гаряче лате з корицею, мигдальним молоком і подвійною карамеллю. Я до того ж, оце от дуже образливо. І я не хочу, щоб я чи моя сестра дивилися на це казне що. Мені дуже прикро. Скасовано. Голі, пиши хештег. Ціна $50,000. Я знаю, що я не дуже добре тямлю в американській валюті, але цього не може бути. А, вибач, я зовсім не це мала на увазі. Ціна – 50 центів. Стій. Ні, ти не можеш купити їх. Тобто, ти бачила ці стилети, які ще не приїхали? Вони шикарно доповнять твій аутфіт. Ганс Гарвард – мій краш, відколи мені виповнилося 7 років. Він не просто мегарозумний, вродливий, багатій з Аляски, а він мій. Мегарозумний, вродливий, багатій з Аляски. Але як я можу привернути його увагу на такій відстані? Я не чула, щоб ти так говорила про когось раніше. Я думала, ти до всіх ставишся не дуже тепленько. Так, до всіх, крім нього. А, до речі, про тепленьке. Мій гарячий чай уже майже крижаний. Обслуговування реально стало просто жахливим, особливо за останню годину. Що ж, мої любі, мабуть, не судилося нам бути разом. Солодший ти за карамель, солодший за цукровий снек. Солодший ти за карамель, солодший за цукровий снек. Дай мені любові трошки, я віддам тобі усе. Рубі, ти свистиш? О, упс, сорі. Та ні, ти мене так надихнула. Дякую. Е,
Я поставила каву на місце, де стояла вода. Я принесу тобі нову. Ні, це ідеально. Кольори, текстура лати – саме те, чого тут бракувало. Клієнт завжди правий. О, коли повернешся додому на Аляску, ти можеш випадково зіштовхнутися з ним. Я читала, що Ганс Гарвард – активіст із боротьби зі зміною клімату. Так, усі знають про це. Ти б могла пошити спеціальну форму для його команди. Зможеш продемонструвати свою геніальність у моді та бомбезне відчуття стилю. Але це не непогана ідея. О! Пані Райт, я дуже перепрошую. Тобі дуже пощастило, що це був крижаний напій. Наші першокурсниці такі незграбні. Нам дуже цікаво, чи можна їм дозволяти перебувати серед решти студентів взагалі. Хей, Рубі, ти все. Дякую, що дала мені шанс. Це був справді крутий досвід. Рубі! Ти все на сьогодні. Не будь така сувора до себе. Робота твоя. Але я стільки усього наплутала. Як ти можеш мене взяти? Але ж це твій перший день. До того ж, мені знадобився майже рік, щоб навчитись робити підпис на каві. Ти кажеш це, щоб просто мене заспокоїти. Повір мені, це не так. Ти така природна у спілкуванні з клієнтами, а решта навчися у процесі роботи. То що скажеш? Я залюбки працюватиму тут. Тоді по руках. Тебе прийнято. Ласкаво прошу в Rainbow Union. І в тебе ще один столик. Ти ж сказала на сьогодні все. Вони просили тебе особисто. Сюрприз! Поздравляю! Ти впоралась! Карпі! О, дякую, дівчата. Цей круасан божественний. Амен!